Помощник, ще сидить. Помагаємо. Може, каже, ні за... Вроді. Вже по ножика не згинув. Вже помощник. Помагає. Да, на відео. На відео. Я путёв. Це саме головне, я на помощник уровня тягаю. А це погода сам дивиться. Ну. Сім. Не витирай об себе, що ти робиш? Піди помий у воді. Асен. Що будеш робити, Асен? Все, помахай рукою. До побачення.